червоний терор, який відбувався 40-50-ті роки на Західній Україні. І тут презентований не тільки терор загальний, який відбувався, а експедиції, роботи за 6 років меморіально-пошукового центру «Доля», дослідження, які ми проводили в 5 місцях, в 5 тюрмах, де масово вбивали українців. Це є Дрогобич, це є дві тюрми у Львові, тюрма на Лонської, 25-та пересильна тюрма, це є Луцьк і це є Дубнів. Як ви бачите, масштаби трагедії були надзвичайно великі. Ви бачите по результатах досліджень, скільки загиблих, скільки останків, і видно нелюдське обличчя злочинного комуністичного тоталітарного режиму. А з другої сторони, ці 5 досліджень показують, скільки ще потрібно зробити, щоб дослідити місця біля всіх тюрм Західної України. Тому що такі страшні речі відбувалися майже у всіх тюрмах, де були ув'язнені, де НКВД робило свою чорну справу. Хочу подякувати Дрогобичу за те, що саме за наполягання міста Дрогобич, міської влади, міської громади, ця виставка приїхала сюди. І те, що ми з вами будемо спільно через 2 дні ховати 78 невинних жертв. Дякую. Дякую. Я би хотів в свою чергу просто подякувати і схилити голову перед тими дослідниками, які зробили і провели ту титанічну роботу, і які відкривають світу зовсім інше обличчя не просто тоталітарного режиму, не просто режиму, який знищував, який з нелюдським обличчям творив зло на цій землі, а і провідкриває, що все-таки були носії того зла. Що були конкретні люди і конкретна ідеологія, і конкретні носії і тої ідеології. Ідеології, яка то не має значення, чи то фашистська, чи то комуністична, чи то фашистсько-більшовицька, не має значення. Ідеологія, яка має одну назву – це людина ненависницька. І ця ідеологія, вона до сих пір існує, вона до сих пір ходить поряд з нами. Її представники не є засуджені. Нюрнберзький процес, він засудив одну сторону медалі, але абсолютно зовсім не приділив увагу іншій стороні медалі. Тому що, кажуть, переможців не судять. А якраз переможців треба було судити. Тому що те, що творили ті переможці, ті побідітелі, які прийшли на нашу землю, воно не піддається здоровому глузду. І до тих пір, поки ми це не засудимо, поки ми не засудимо конкретно носіїв цієї ідеології, до тих пір ми будемо мати таку страшну картину, і до тих пір ми будемо нібито забувати, але вони про себе завжди дадуть знати. Тому я дуже хотів би подякувати вам, хотів подякувати Долі, хотів би подякувати всім, хто приймає участь у цих ворогах. Це дуже важка робота. Я як лікар знаю, наскільки це важко і наскільки це клопітка праця. Але хочу сказати, що покоління, от то, що ви робите, навіть банк генетичних даних даєте, це покоління оцінить, і рано чи пізно ми знайдемо кожного. У нас не повинно бути безіменних героїв. У нас кожен повинен мати своє ім'я. І це дуже вам за це щиро дякую і спасибі. Дякую. Будь ласка. Ну, я можу лише додати, що ми запрошуємо дрогобичан прийти вшанувати наших українців. Я хотів би, щоб ми з вами прийшли, вклонилися, помолилися, бо ми для них більше нічого не можемо зробити. Вони своєю смертю показали нам, як потрібно любити Україну і той тоталітарний режим, який був присутній в місті Дрогобич, він показав своє справжнє лице. І те, що Святослав, ми дуже дякуємо, це секретар комісії міжвідомчої, який займається власне такими розкопками по всій Україні. Ми дуже вам дякуємо. Я думаю, що дрогобичани прийдуть, шанують, помоляться. І ми покажемо, що українці на сьогоднішній день пам'ятають своїх земляків, ми будемо пам'ятати ті дні, і це для нас є наукою. Дякую. Для нас, українців, важливо пам'ятати і шанувати цю пам'ять тих звірств, цього терору. І тільки лише тоді ми будемо заслуговувати на своє майбутнє української нації. І дійсно, ця справа, яку робить Доля, комунальне підприємство Львівської обласної ради, це велика справа. І те, що одна з найбільших терорів тут відбувався в Дрогобичі, і свідченням цього є. І якраз в середу ми всіх просимо і заохочуємо прийти тут і віддати свою шану в останню путь отих людей, які були невинно закатовані, і нарешті
правильний спосіб їх поховати. Тому ми всіх запрошуємо. Зараз, мабуть, коротко ми розкажемо про те, що ми плануємо зробити в середу і як все буде виглядати. І ми би дуже хотіли, щоб тут в нас на площі були не лише другобичани, а й також і всі мешканці Львівщини та України. Ну, зараз ми би хотіли коротко сказати, що нас чекає на 14 липня. 14 липня – це є надзвичайна дата, великий день пам'яті. І я своїм розпорядженням, ми ініціювали то, щоб цей день пам'яті були проведені певні скорботні заходи. Хочу сказати, що в цей день у всіх наших розважальних закладах не буде розважальної музики. Це перше. Друге, це то, що всі прапори державні на всіх наших установах будуть приспущені і мати червону, чорну полоску, стрічку, яка буде говорити про те, що сьогодні в нас день трауру. І найголовніше це те, що ми будемо зустрічати і проважати останню дорогу тих, кого просто знищили, кого просто варварськи вбили і як не людей кинули і закопали. Ми сьогодні через 80 років, є різна дата, там, я думаю, в тому були поховання і з 39-го, і 40-го, і 44-го, і 47-го, можливо, навіть 53-х років. Ми їх знайшли, ми ті останки підняли, і наш з вами обов'язок їх по-християнськи, по-людськи поховати. А від другобичан, всіх другобичан всієї землі, це саме головне, це щоб ми віддали останню шану. Я би дуже хотів, я звертаюся до молоді. Я розумію, старше покоління, воно прийде. Старше покоління, яке уражене отою совковою бацилою, воно вже виробило в собі антидоти. І воно прекрасно з тим справляється, і воно розуміє, що це надзвичайно важливо. Але я звертаюся до молодих поколінь. Вони не пам'ятають, вони не знають, вони не приймали участь в 30-річній події, 30 років, 14 липня. Так само було переховано останки 400, більше, ніж 400 наших невинно закатованих і убиєнних людей. От, вони цього не пам'ятають. Вони повинні прийти і зрозуміти, що це були їхні однолітки. Це тим, кому було 16, 17, 18 до 30 років. І вони би могли бути вашими батьками, дідусями, ким хочете. Їх просто вбили. Я би хотів, щоб пам'ять про них була вічною в наших серцях. А це можливо тільки тоді, коли ми це пропустимо через себе. Коли ми вшануємо ту пам'ять, коли ми прийдемо на цей похорон і з відчуттям гідності їх поховаємо. Тільки тоді ми зможемо підняти голову і сказати, ми пам'ятаємо. Все решта – це слова, це ніщо, це просто дзвін. Тому я би дуже хотів, щоб 14 липня у нас народилося оце відчуття пам'яті про тих, кого з нами вже сьогодні немає, а які б могли бути. Це дуже важливо. Якщо ще є питання, будь ласка. Хіба щодо деталей, так, як воно все виглядатиме. О 15.00 в подвір'ї монастиря церкви Петра і Павла будуть розташовані 78 домовин. Священники і священнослужителі розпочнуть чин похорону там на місці. Він десь триватиме хвилин 15. Після чого ці всі домовини вийдуть на вулицю Стрийську. Там вже буде сформована колона з військових, з оркестру, а також духовенства, ну і керівництва міста і області, які понесуть хрест сюди на площу. На площі близько 15.30-16.00 будуть розташовані домовини перед входом в ратушу. Тут вже будуть люди, які будуть очікувати, які вже і далі продовжиться чин похорону, який триватиме орієнтовно годину часу. 4-5 промов від високопосадовців і колона рушить в напрямку поля скорботи і слави, де вже будуть поховані, пішою ходою будуть йти, домовини нестимуть військовослужбовці, військові в формі, їх супроводжуватимуть діти з лампадками, з терновими вінками,
а також мешканці Другобичини, мешканці Львівщини з прапорами, з національною символікою проведуть останню дорогу невинно закатованих. І вже орієнтовно близько 7 години ми так собі думаємо, що десь вже на полі скорботи вже і завершиться безпосередньо поховання в одному з курганів. Там на сьогоднішній день є 4 кургани, є зараз 5-й, вже сьогодні, завтра буде готовий. І там будуть поховані 78 останків невинно закатованих. Хотів би до того додати, що ця процесія це не буде саме Другобичан, це будуть всі запрошені. Оскільки мені відомо, про це знає мер Києва Віталій Кличка. Він, якщо не зможе приїхати, то він зробить звернення до киян і до Другобичан. Я знаю, що мають бути наші побратими з Нової Каховки. Були наші побратими з Естонії, вони, правда, не зможуть бути на цьому похованні, але вони відвідали цю виставку і вони були вкрай просто стурбовані тим, що світ мовчить про такий злочин. І я хочу сказати, що мери всіх міст, це Трускавця, Борислава, верніше, об'єднані територіальні громади зараз, Трускавця, Борислава, Східниці, Меденич, вони всі будуть приймати участь в цій процедурі поховання. І також би хотів сказати, що всі обласні депутати, наші депутати, це є обов'язок кожного чиновника просто пронести цей хрест. Я не маю на увазі хрест як матеріальну частину. Я маю на увазі хрест як духовну частину, як ментальну частину. Цей хрест пам'яті, щоб ні одне покоління про це не пам'ятало. Ми прекрасно знаємо, що буде дуже жарко. Це буде пекло. В цей день найбільша температура за все весь час. Це планується понад 33 градуси тепла. Ми прекрасно розуміємо, що це буде дуже серйозне випробування для людей, для дітей, для молоді, для похилого віку. Але я вважаю, що ті люди, які загинули, це вони варті того. І ще один нюанс такий, що це буде все відбуватися військовому, тому що свідчення тих, хто розкопували, там в основному це є воїни УПА. І тому ми будемо надавати всі повністю військові почесті, так як це прийнято в військових структурах. Тому не дивуйтеся, що труни будуть нести військові, що оркестр буде військовий, що все будуть робитися гідно військового статуту. От все, що, якщо є якісь запитання, будь ласка, ми готові відповісти на будь-які запитання. Але просимо всіх 14 липня відвідати похорон і віддати шану. І всі, хто живуть по маршруту, вийти все-таки і схилити своє коліно перед тим, кого невинно вбили. Все, якщо є ще. Чи будуть, може, запитання? Я хіба тут можу? Так.